Я хотів би подякувати вам, вашій особистості, присутності, подякувати адміністрації президента Байдена, йому особисто. Також хотів би подякувати Конгресу Сполучених Штатів Америки за підтримку в різних напрямках, фінансову підтримку, підтримку, яка виділяється на підтримку нашої української економіки, а також зміцненню нашої армії. Радий ще раз вас бачити, бачити мого друга Дмитра. Ми часто спілкуємося по телефону і дуже радий бачити вас і його особисто. Ми надзвичайно раді, що ми можемо підтримати ваші зусилля, і ми продовжимо це робити. Зараз Москва вже звертається за воєнною підтримкою до Північної Кореї, Ірану, оскільки ми систематично перекриваємо їх доступ до імпорту, і ми продовжимо чинити цей тиск, поки не припиниться агресія проти України.